Вітаю усіх глядачів. Ви на острові Скарбів. Сьогодні вже 11-й день війни. Сьогодні 6 березня 2022 року. Я продовжую свій маленький літопис війни. Декого дратує те, що ви бачите тільки мої руки, бачите тільки якусь монетку, яку я кручу у себе у руках. Вибачте, ну це в мене такий вже стиль. Поки що його змінювати не буду. Якщо не бажаєте дивитись, не дивіться, але ну, то така справа. Подобається, не подобається. Значить, що зараз у Києві? Зараз у Києві сніг, і, як казала моя баба Маня, літають білі мухи. Учора відносно спокійно пройшов день. Сирени лунали, повітряна тривога була. Зараз я вам покажу, мабуть, скільки разів вона була, але не багато. Так, зараз я рахую. Значить, за сьогоднішній день, значить, о 3-й годині, також десь на пів першу годину ночі. Учора 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Учора було 8 повітряних тривог. Ну, як зазвичай. Потім наступне. Декого, ну, там у коментарях, я до коментарів ще повернусь. Питали, що буде з нумізматикою України. З нумізматикою України все буде добре, але вона буде вже трішечки іншою. І перше, я б хотів би вам надіслати або передати привіт від Максима Загреби, який також знайшов свій фронт. Що він пише? Видавця в мене вбити неможливо. Я на нашому посту стінгазету організував. Ось так от Максим Загреба також зараз у супротиві. Зараз ви бачите одну з листівок, яку він виготовляє, яку він друкує. Я також роздрукую декілька листівок і десь порозвішую у себе по району. Отже, що він вам переказував? Ну, переказував вам мужності, стійкості, щоб ви також себе берегли, щоб з вами усе було гаразд, так що з нумізматикою все буде добре, але зараз у нас інша мета. Наша мета зараз побороти ворога та отримати перемогу. Що далі? Значить, я навіть не уявляв, що в світі в мене так багато друзів. Тобто я знаю, що в мене багато друзів. Я не буду вам показувати свій месенджер для того, щоб не світити свої контакти. Просто я зараз зроблю таку маленьку географію. Войтик. Войтик, взагалі-то, він жив у Гонолулу, але зараз він мешкає в Лос-Анджелесі. Михайло. Москва. Але це нормальний росіянин, тобто свідомий. Потім, що взагалі для мене було надзвичайно несподіванкою, мій товариш, друг по бізнесу, я взагалі мав з ним тільки один раз справу. Це, зараз я прочитаю це ім'я. Лоу Аан Гробббрл Аар. Це Південна Африка. Це на південь від Йоханнесбургу, десь приблизно там 300 кілометрів. За нашими таким порівнянням, якщо порівнювати з Україною, це степи Херсонщини. Навіть з Південної Африки мені передають слова підтримки і та найкращі побажання. Тацуя Отака. Це японець. Він не з Токіо, він чи то з Кіото, чи ну, щось таке. Я вже не пам'ятаю, але він так переїжджає з місця на місце. Він був у Києві, потім він переїхав у Мексику, зараз, здається, у Лос-Анджелесі. Потім Аса, значить, щоб ви розуміли, це штат Флорида, це Key West, здається, можу помилитися. І найголовніший контакт, з якими вчора переписувався десь приблизно там 40 хвилин, це Володимир. Пан Володимир, він киянин, і зараз він працює на дуже велику корпорацію, ну, та, яка колись була радіостанцією, зараз це вже телевізійний канал. І ті репортажі, які ви бачите з Нью-Йорка на цьому каналі, це, власне, знімає він. Тобто ви бачите Нью-Йорк його очима.
Ну, більше я, мабуть, не буду вам казати, що це, де, звідки він, як. Але учора був дуже змістовний діалог. Учора в Нью-Йорку на Таймс-сквер була дуже велика маніфестація, був дуже великий мітинг. Я переказав усе те, що нам потрібно. Я сподіваюся, усе те, що нам потрібно, було озвучено. Зараз, на мій погляд, мені так здається, що крім слів підтримки, нам потрібні якісь реальні дії. Реальні дії – це закриття неба, а також це захист нашої атомної електростанції у Запоріжжі. Потім Саєєва Кумара – це Індія. Потім Анастасія, вона зараз у Ханої. Наступне – В'ячеслав, нормальний росіянин, наша людина з Санкт-Петербургу. Павло Гінтов, ви його знаєте, це всесвітньо відомий піаніст. Потім далі Дім, це Москва, нормальний, це нормальний, нормальна абсолютна людина. Сергій, це, здається, Кременчук, це мій замполіт у армії, ну, такі були часи. Олексій, це Лос-Анджелес. Так, Войтек, я вам казав, це Гонолулу, наступне, так, Ізраїль, це Ашкелон, він з Ашкелону, Олег, це Лондон, Алекс, це місто на Волзі. Марина Куц, ну ви її знаєте, її монети, дизайн їх монет, її ви бачили, значить, потім Андрій, також Лондон, ну така географія, Заур це Баку, Заур з Баку передавав привіт, так, хто тут ще, Влад зараз десь, ну, мені здається, це Неаполь, або десь там в Італії. Так, хто ще? Ну, така от географія. Тобто, ви розумієте, я, от, знаєте, я, як то кажуть, що російською краще скажу, друг познається в біді. Я не очікував, навіть такі люди, з якими я майже не мав справ, майже не спілкувався, але вони от зараз згадали те, що я у Києві, потрібно написати. Написати слова підтримки, вони зі свого боку дуже багато роблять для нас. Так, і ще, до речі, значить, пан Володимир з Нью-Йорка передавав усім привіт, підтримку. Ви знаєте, що українці у Нью-Йорку живуть у Ukraine Village, це від 2-ї до 10-ї вулиці на 2-ї авеню, тобто це найстаріша частина Манхеттена. Але він мені розповів про Бруклін. Так, щоб ви розуміли, що от кажуть, що там Бруклін, він такий ватний, там такий, значить, гомосоветікус, так у тому гомосоветікус зараз 6 пунктів прийому допомоги для України. І щоб ви розуміли, це не тільки там якісь там харчі, якісь там одяг, якісь там все. Це шоломи, це значить броніки, це прилади нічного бачення, якась там інша воєнна амуніція. 6 пунктів збору тільки на одному Брукліні. Ось такі справи. Так, і тепер, значить, я, ви знаєте, дуже багато питань до мене надходить у коментарях, і я мушу вам зараз якось на це усе відповісти. Зараз одну хвилиночку, я спробую це зробити. Вибачайте, так, це на цьому телефоні, то на іншому телефоні, я вже у них плутаюсь. Так, добре, значить, я просто буду читати і буду відповідати. Так, лайк за відео, так, доброго вечора. Так, значить, мір нумізматики і фалеристики. Значить, мір нумізматики і фалеристики, мабуть, найактивніший мій глядач. Це автор каналу мір нумізматики та фалеристики, і він там пише, там, а чому ви не перепощуєте, чому ви не розповідаєте факти, там усе таке інше. Зараз ми разом подивимося, що роблять зараз інші нумізмати блогери. І ось він пише, зачем ви оправдуєтеся о перепостах, ви просто боїтесь їх делать.
чого мені боятися? От ви мені кажете, чому, чого мені боятися? Чому я маю перепощувати щось інше? Я маю розповідати свій контент. Я маю розповідати те, що я бачу, те, що я відчуваю. Я роблю свою хроніку війни. Вибачайте. Так, потім, ну, я подивився, там, я йому вже відповів, там, у вас очень много правильных перепостов, все, це я писав. Так, надеюсь, остаюсь с вашим каналом. Ну, звісно ж, залишаєтеся, ви нормальна людина. Так, потім, дякую за інфу, бережіть себе. Бережіть себе. Росія стала по-настоящему страной-террористом, причем ядерным террористом. Це трагедія людства. Держитесь там, слава Україні, поддерживаю. Спасибо, держитесь там. Підтримую за спілку. Ну, я, ну, розумієте, ну, зараз не можна робити якусь спілку. Кожен зараз робить свої відео. Він щось сам знімає, щось там бере з інших каналів, потім перепощує. Там, ну, зараз не треба, мабуть, цього робити. Кожен робить свою справу. Особисто для себе вирішую, що потрібно зараз робити, казати там. І такі інші. Слава, хто боронить Україну, тримайтесь Харків. Тримайтесь Харків, значить, друзі, тримайтесь Харків, Маріуполь, Миколаїв, Одеса, Чернігів, Суми. Це найгарячіші точки. Так. Даже если Киев не выстоит, это не конец и ничего не значит. Мировое сообщество не оставит так все россиянам, потому что следующими могут оказаться они. Дякую. Дякую, дякую, Сергій Соловій, дякую, Олександр Плехут, дякую, пан Дашков, нумізматика і антикваріат Сеня. Сеня, ну, це не чоловіче ім'я, це щось інше, я так і не з'ясував, що саме. Ігор Радченко, Богдан Цілінський, Володимир Авраменко, Пєров. Дашков, я вже казав, ну, так, от, ну такі от стрічки. Значить, ну, добре, тепер давайте подивимося, що взагалі, які відео зараз постять інші блогери. Ну, ну от. Так, значить, ну хто? Значить, хто зараз? Значить, усі абсолютно блогери, усі абсолютно нумізмати, вони зараз змінили свою, скажімо так, свої амплуа тільки про війну, тільки про те, що зараз відбувається. YouTube «Мой день», Magic Money, хто тут ще YouTube «Мой день», «Лавка удовольствия». Ну, пан Манік взагалі, взагалі подарував свій автомобіль Збройним силам. Він вступив у лави тероборони. Я просто пишаюся паном Сашко. Ну, Kent Channel TV – це російський канал. Ну, що вони можуть там для себе там зараз знімати, які «Еті монети СССР 1961 року». Ну, у них свої справи, у нас інші справи. Хто ще тут у нас є? Аверс Василь Бегіш. Вітання, Аверс Василь Бегіш. Інтересний канал. Так само вітання каналу «Нумізматика». Так, далі, далі. Ну, це мої відео. Канал «Раритет». Фартовий колекціонер. Хто там ще в нас тут? Віоліті пробували так, що щось там робить. Там. Ну, ось такі справи. Значить, відповіді я на ті питання, які вас бентежили, які вас хвилювали, які вас цікавили, я вже відповів.
Слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Побачимось завтра зранку.